Чому сусіди Північної Кореї знову занепокоєні, в якому морі виловили 1,5 тонни марихуани та за розшифровку яких написів обіцяють 2000 євро. Про це та інше в нашому огляді. КНДР вдруге за тиждень провела ракетний запуск. Випробування зброї невідомої моделі зафіксували Південна Корея та Японія. За даними розвідок, раніше у цьому районі була помічена мобільна пускова установка балістичних ракет з дальністю польоту до 2000 кілометрів. Однак снаряди не досягли японських територіальних вод. Попередні запуски Пхеньян провів 4 та 5 травня. Навчання північнокорейський лідер пояснив необхідністю відстоювати політичний і економічний суверенітет республіки. Понад 1000 стволів. Величезний нелегальний арсенал виявили в одному з житлових будинків престижного району Лос-Анджелеса. Обшуки провели в межах розслідування стосовно особи, підозрюваної в незаконній торгівлі та виготовленні зброї. Серед виявленого головного пістолети та гвинтівки. Їхня загальна вартість сягає мільйона доларів. А в Туреччині з моря виловили 1,5 тонни марихуани. Мішки з травою знайшли поблизу курортного містечка Айманлік. Дерев'яний човен наркодилерів затонув через перевантаження і товар опинився у воді. Місцеві жителі побачили підозрілі пакунки і викликали правоохоронців. 6 наркоторгівців невдах затримали. Ізраїль святкує День Незалежності. Нині 71-ша річниця створення єврейської держави. З цієї нагоди небо над Тель-Авівом наповнилося гуркотом військової авіації. Бойові льотчики показали фігури вищого пілотажу. Традиційно цей святковий день ізраїльтяни проводять на пікніках чи пляжах, тож багато хто мав нагоду спостерігати авіапарад просто з-під парасольок на морському узбережжі. 2000 євро за розгадку давньої таємниці. Винагороду тому, хто розшифрує незрозумілі написи на скелях, пропонує влада французького містечка Плугастель. 20 рядків латинських літер викарбовані на камені у припливній зоні узбережжя. Є й дата – 1786 та 77 рік. Але що означають таємничі послання, місцеві науковці так і не збагнули. Тож мерія вирішила залучити ширше коло фахівців і заохотити їх винагородою. Про мові філіппінського президента Родріго Дутерте намагався завадити велетенський тарган. Комаху на плечі у політика помітила його асистентка. Дутерте виявився незлякливих, змахнув таргана і пожартував. Це, мовляв, опозиціонери з ліберальної партії підіслали до нього шкідника.